Доброго дня! Вас вітає телеканал Трофей. Це програма «Готуємо на природі». З вами я, її ведучий Андрій Кубрак. Сьогодні я знаходжуся в дивовижному місті, і моє приготування буде в розважальному комплексі сімейного відпочинку Царів Хутір. Це можливість дійсно порибалити, відпочити з всією сім'єю цілий рік. А я сьогодні буду готувати саме тут. І для приготування мені сьогодні буде потрібно, як завжди, продукти. Продукти зрозумілі, дещо модернізована, можливо, буду використовувати якісь технології, але насправді все те, що можливо абсолютно кожному повторити, і це має бути смачно. Але перед тим, як я пройду до приготування і самого рецепту, хотілося б ще також розповісти про той девайс, який допомагає сьогодні в приготуванні. Це дійсно продукт, дозволяючий кожному абсолютно готувати якісно кожного разу. Вашій увазі я презентую мангал компанії Мусон. Знайомимося. І так, розкладаються ось такі полички. Потім ніжки. Як ви бачите, дуже зручно і швидко починається саме розкладання, навіть самому це можна зробити. Далі що я бачу? Зручні полиці дерев'яні. І саме головне це те, що сам мангал зроблений із жаростійкої вуглецевої сталі товщиною 2-3 мм, а також запобіганням оксидно-захисного шару, котрий дозволяє зберігати від корозії сам мангал. І всередині починаються ще додаткові можливості. Тобто товщина така дуже практична, це зручно. Потім є можливість використовувати мангал з підручними компонентами, це дві полички. Також я бачу отвори, котрі дають можливість використовувати мангал для шампурів. В даному випадку це модель Hermes, призначена для 10 шампурів. Всередині знаходиться ось така решітка, яка дає можливість також готувати на мангалі. Тобто вже є вибір поміж двох варіантів. І решітка має також нержавіючу сталь, дерев'яні ручки. Це зручно при нагріванні, при готуванні, коли ручки не нагріваються, не потрібно використовувати додаткові якісь приладдя. Також решітка має декілька, я бачу, рівнів висот. Перший і спускається на нижній. Тобто зручно контролювати сам температурний процес, режим, коли потрібно зменшувати або збільшувати температурний режим. Після приготування дуже зручно, я розумію, складається компактно. Випробування наполовину мангал пройшов. І я пропоную перейти до практики для того, щоб закріпити все те, що я презентував вам, і використовувати для приготування вже з очікуванням, отримуванням основних переваг і можливостей мангалів Hermes торгівельної марки Мусон. Почну з продуктів. Це декілька видів сулугуні, звичайний і копчений. Потім нам буде потрібна підчеревина свиняча, свіжа, томатний соус, селера, свіжий червоний перець, часник, цибуля. До речі, такий часник ароматний. Люблю ароматні продукти, тому що вони ще більш насичують, підкреслюють гаму смаків в кожній страві. Тобто я раджу і намагаюся це робити дійсно з таких продуктів, котрі відчувається їх автентичність. І молоді кабачки. І так, з чого починається все приготування? З того, що нам потрібно, я вистеляю фольгу. І кладу на неї м'ясо. Тому що м'ясо необхідно підготувати, оскільки я буду його закручувати. І так, декілька маніпуляцій і м'ясо у нас вирівнялося.
Що далі? Далі потрібно це все продумати, як краще відтінити. Тому точно спеції, мінімум сіль. Далі відставляю його в сторону. І починаю робити підготування начинки. Мені б хотілося, щоб всередині було дуже яскравим, тому я нарізаю перець соломочкою. Загалом приготування, воно, коли ти робиш це з дивовижним настроєм, а природа тому спіткає, дійсно все відбувається дуже з натхненням. І потім сама страва, вона іноді начебто і проста, зрозуміла, але з самим ставленням до того, як ти готуєш, де знаходишся, дуже відіграє. Я дуже часто помічав, коли навіть думаєш, ну, що готувати таке просте, зрозуміле, м'ясо просто посмажити. І воно дійсно в цій комбінації стає таким відчуттям чогось особливого і потім надихає ще раз і ще раз готувати. Тобто я вас надихаю готувати і не боятися експериментувати. Ну і, звичайно, не створювати на природі приготування те, що має бути як вдома, по декілька годин або навіть по півдня, для того, щоб потім було що їсти. Більше проводити часу з близькими та рідними. Є в нас зготований перець. Почнемо м'ясо фарширувати. Кладемо перець всередину, перекладаючи його, комбінуючи з сиром. Ось таке дивовижне біло-червоне поєднання буде. І після того, коли я склав сир і перець, починаю загортати його. Не до кінця, тому що зверху я би хотів також додати спеції. Це буде паприка. А ліпше всього я складу на фольгу і посиплю зверху. Тому що все одно створити форму необхідно за рахунок того, що я просто її буду використовувати з фольгою. Після того ось таким чином скручується наш рулет. Його необхідно буде посмажити певний час, хвилин 15-20. І після того ми його дістаємо і обсмажуємо вже його з додаванням соусу. А в цей час я відправляюся на мангал. Ну що, прийшов час покласти овочі на гриль. Продамо йому аромат за рахунок спецій, соковитість часу приготування, швидкості і хруст, а також димність за рахунок свого мангалу.
скоринка, аромат, підтанувши сир з обох боків, сигналізують про те, що наш свинячий рулет з сиром сулугуні, овочами, перцем підпеченим зготувався. Наші овочі також вони зготувалися, оскільки ми їх легенько підсмажили на великому вогні, соус настоявся. Це все сигналізує про те, що наша страва зготувалася. Ну що ж, потрібно перевірити її в зрізі, а також почати сервувати. Розрізаю посередині. Соковита, ароматна. Відсутність червоного соку сигналізує про те, що насправді наш рулет зготувався. Це таки компанійська страва. Шматок овочів лише підкреслює свіжість та кольори. Додаємо сюди селери, салат. І в салат кладемо соус. Тобто наш селера використовується як соусник. Свинячий рулет-гриль. Свинина 500 грамів. Кабачки 2 штуки. Перець червоний свіжий 2 штуки. Часник 1 штука. Цибуля 1 штука. Томатний соус 50 грамів. Селера маринована 100 грамів. Сіль. Ось таким фіналом хотілося б підкреслити можливості приготування, а також насолоду від приготування на природі, від того, що все дійсно вдалося. Мангал торговельної марки Мусон повністю підкреслив можливості готувати швидко, зберігати температуру за рахунок своїх стінок, зручності використання і функціоналу решітки, яка має декілька рівнів. Це дозволяє дійсно маніпулювати з температурою і на виході отримувати ось такі презентабельні, яскраві фарби, неймовірні аромати, тому смакуйте разом з трофеєм. А я нагадую, що внизу ваших екранів бачите адресу електронної пошти, на яку я очікую ваші улюблені рецепти приготування на природі. Найбільш цікавий я обов'язково приготую в одній з своїх телепередач, а їх автор отримує цінні призи від телеканалу Трофей і, власне, від мене. До скорої зустрічі на телеканалі Трофей. Смакуйте!